Та потримайте, мене на душі занадто багато, щоб брати конкретні речі. Дайте поділитися враженнями, а тоді вже все решта. Починається день. Я йду назустріч життю. Сотні людей, десятки діалогів, тисячі очей, образів, думок. Я йду назустріч життю. Закінчується день, я повертаюсь, а в душі тисяча запитань. Чому різні погляди, різні обличчя, різні настрої? Взагалі, що таке життя? Життя – це Богом дана можливість бути творцем або руйнівником, любов'ю або зрадою, посміхом або смутком. Це Богом дана можливість бути. Бусинки своїх успіхів, сподівань, дій і перспективи. Марина Альбертівна, ви за свої роки, а 40 років багато чого змінило, не змінилася тільки ваша постать, походка, фігура і посмішка. І я хочу вас, запросивши сюди, подякувати. Міняється тільки на моїх очах третє покоління танцюристів. Я хочу вас подякувати за ту величезну кількість доброти, тепла, ніжності, які ви через своїх учнів випустили в світ. Я радий за те, що вас вистачає на всіх. Я радий за ту славу, яку ваш колектив приніс місту Нова Каховка. Я радий нашій співпраці. А ще я знаю, що у кожного з них, хто присутній, хто в залі, їхня життєва дорога, річка розпочиналася з вашого ручейка. Колись з Палацу культури, тоді з підвалів 3-ї школи, але з вересня цього року знову повертаю всіх в Палац культури. Вам квіти. Вам років через 40 підете на пенсію, згадаєте грамота за заслуги перед громадою. Вашим разом з благодійним фондом, там десь Олена Івановна, разом вам цукерки, вам торт від мого хрещеника. Де воно тут заховалося? Іди сюди. Да-да, це мій хрещеник. Отак от покликали. У мене внучка така, як мій хрещеник. Оце воно, да, Ярик? І гарантую одне. Ніколи не зменшу рівень зарплати по штатній одиниці. Ніколи не закрию всім, ніколи не закрию жодного позашкільного, танцювального чи будь-якого колективу. І ще, обов'язково, бо до мене приходили мами, я різний варіант, мені ж не можна достати з карману і дати, не маю права, корупція.
Але у ваших поїздках, у ваших намірах і фестивальних гастролях обов'язково з благодійним фондом будемо приймати участь. Правда? Дети — это чудо, доброты послания, лучики восхода, капельки любви. Дети — это каждой девушке желание, даже карьеристки в глубине души. Наймолодші струмочки нашого ручейка. Зустрічайте оплесками годиннички. Свята 8 березня я хочу привітати вас та сказати вам велике дякую за таких старанних, за таких кмітливих, за таких чарівних діточок. А вам, маленькі, я хочу побажати, щоб ви старалися, щоб ви працювали так, як ви працюєте, натхненно, щоб любили свого керівника, а також щоб ваше таке чудове хобі, як хореографія, стало в майбутньому для когось професією, а для когось і смислом життя. Багато років дарує нам радість, красу. Вітаю вас з таким юбілеєм. Бажаю вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя, успіхів, мирного неба і добра в ваших родинах. Найщиріші побажання. Вітаю вам від будинку дитячих. А зараз я передаю мікрофон учням 3-ї школи. Нос не задирать, работать не тужить, и с этим котом крепко дружить. А ваш коллектив – это и есть дружба, семья, которая много времени проводит под одной крышей. For the police and the firemen, I'm too hot. Like a dragon, but for retirement, I'm too hot.
Say my name, you know who I am. Вы обязательно должны сделать детский ансамбль. И вот действительно день рождения ансамбля это 1 декабря 1976 года. Вот. Ну, с того времени я проработала в этом коллективе 20 лет. Вот. Ансамбль получил звание образцовый. Вот. А ансамбль стал бесценным участником всех городских, республиканских, областных мероприятий. Ну, много было воспитано мною учеников. Может быть, кто-то есть в зале, пусть они поднимутся. Мне очень будет приятно. Есть? Есть. Да. Я не могу назвать имена всех, сами понимаете, да, что это очень сложно. Но таких самых отъявленных я должна назвать. Это моя любимая ученица Елена Кирковская, которая возглавляет сейчас ансамбль танца «Изюминка», которая работает по этой специальности, по хореографии. Вот. Лиля Проценко, это школа искусств в Таврийске, да. Наташа Скирденко, которая работает, танцевальное шоу ведет за границей, в Турции. Дай Бог вам крепкого здоровья, вам и вашим родителям. И танцуйте долго, ведь танец это движение, это вообще жизнь, понимаете? И чем больше вы будете танцевать, тем лучше будете всегда выглядеть. Не забывайте, любите своего преподавателя Марину Альбертовну. Цените своего преподавателя, она очень хорошая. Stop spreading the news. I'm living today. I want to be a part of it. New York, New York. Let's swing on shores. I'm so straight. Учнів, які будуть радувати і наше місто, і нашу Україну. А всім, звичайно, добра, миру, злагоди, посмішок і всього самого-самого найкращого. Зі святом вас! А зараз творчий подарунок у виконанні Ігоря Шикарно все было, просто супер. Ну, поэтому, пожалуйста, давайте как-то активнее, дети так работают. Марина Альбертовна, я желаю вам творческого вдохновения, потому что это самое главное, чтобы ваша муза всегда была рядышком возле вас. И самое главное, это здоровье и терпение в нашей профессии. С праздником!
золотий час, я золотий віднайшов. Спитати всіх тих фараонів і богів. Cause the hustle don't stop. If the girl don't shoot, then my name ain't top. The money don't flip, then the block ain't high. It's still screen your name and your game just shot. Розкажу про лічильні дні, про які напевно чули. Уночі і рано вранці всі танцюють хіп-хоп танці, тож повторюй ці слова прості. Добрый вечер. Мариночка, иди, пожалуйста, ко мне, потому что мы тебе очень много всего приготовили. Первое это, я не хочу говорить, потому что здесь очень много сказано было. И мы с тобой очень долго работаем, уже с какого года, и кругом ездим за границей, и во Франции были, и в Болгарии были, и в Польше были. Вот эта девочка сама нарисовала тебе картину про ручеек. Смотри, какой красивый. Теперь, это мой подарок, который в дороге всегда нам за границей пригодится. И, пожалуйста, мои любимые розочки вашему коллективу. 50 штук. И тебе, пожалуйста, красивых, блистательных побед, успехов, везения и процветания. Давай, дорогая. А теперь, пожалуйста, посмотрите Таня Стижмина-Предманула, которую я поставила на Наташе Лень сына. Первый именно исполнитель был ее сын. Жалко, что она сегодня не приехала. Сказала отець, підем разом по гарбицю, я прийшов, тебе нема, підманула, відвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму. Аплодисменты нашим участникам за такой прекрасный творческий подарок. Мене ти облиш, як же зумію як же зумію я, прошу обійми, мене обійми.
Цей колектив, якось він в директора Палацу культури займає якусь таку трішки позицію. Ну так, мабуть, і потрібно, так? Ну, мої якісь до цього колективу є особливі вимоги. Тож, шановні мої, хай ваша творчість, яку ви завжди даруєте людям, хай вона приносить радість нашим глядачам. І нехай буде безмежний процвітати талант кожного із вас, щоб він дарував всім нашим мешканцям міста, не тільки міста і не тільки Польщі, а й багато європейських країн, щоб ви об'їхали. Цього року в Польщу не поїдете. День міста треба святкувати. Марина Альбертовна. Заботливая. Самая лучшая. Самая красивая. Правда? Золотая. Классная. Восхитительная. Поздравляем вас с юбилеем и хотим сказать большое спасибо. Спасибо вам большое за все то, что вы вкладываете в наш праздник. Олександра Ходорковська! Що ти у світі найбідніший, досить себе жаліти, в житті буває. Таїсія Гусь! Так буває, всі залишив сам. Каже, що усі залишили тебе. Досить буде свій. Глушакова Дар'я, Бойка Юлія, Нагорна Юлія, Панченко Вероніка. Бачиш, як навколо забули всі. Кабак Катерина, Лавреньова Юлія, Чернуха Катерина, Іщенкова та Пеняєва Ксенія. Ніхто не вірить, що твої сили рідні нам ніхто не бере. Хай ніхто не вірить. Анна Раєцька. Добро, щирість, віру, надію і любов. Аплодисменты, друзья! Дорогие дети и любимая Марина Альбертовна, я счастлива, что в моей жизни случился такой момент, что я могу работать с таким замечательным человеком и с такими талантливыми детьми. Вы знаете, с каждым уходом детей отрывается кусочек сердца. Но я точно знаю, что в огромном сердце Марии Альбертовны всегда найдется еще уголочек, чтобы принять новые таланты, воспитать таких замечательных мам, которые сегодня нам подарили настолько неожиданный сюрприз. Это говорит о том, что каждая мама с каждым своим ребенком учила каждый танец. Они составили музыкальную композицию из тех танцев, которые ставила наша замечательная Марина Альбертовна. Дети ее очень любят, обожают. И самое для педагога самое главное и самое ценное, когда дети не хотят уходить. И я всех очень люблю. Большое еще спасибо нашим спонсорам, партии «Відродження» и благодійному фонду. Большое вам спасибо. С наступающим праздником!